Ми протягом 4 років допомагаємо по всій Україні, як цивільним, так і військовим. І в цьому році, цю зиму, коли було дуже багато обстрілів, ми вирішили також відкрити пункт незламності у нас тут в Києві, в Голосіївському районі. До цього ми робили в Запорізькому напрямку, в Донецькому напрямку, але тут, де ми проживаємо, ми також зробили цей пункт незламності і будемо робити добро, будемо приближати нашу перемогу і приближати дорогу до нашого вільного Криму. Зараз ми живемо в умовах постійної проблем з електропостачанням, тому ми вважаємо, що це дуже важливо по місту мати багато таких пунктів незламності, і для того, щоб ті, хто проживає поруч, могли прийти, погрітися, поїсти, зарядити свої якісь пристрої, там вийти в інтернет, тому що навіть Wi-Fi тут також буде. Ми маємо один одного підтримувати, єднатися і приділяти увагу кожному громадянину і громадянки України. І тому ми вважаємо, що ми маємо теж внести як Фонд національного добробуту Криму свій вклад в підтримку наших людей. Ну і сьогодні була видача допомоги продовольчої для наших мешканців, для соціально вразливої категорії, такі як родини з дітками з інвалідністю групи А, малозабезпечені. Тому ми щиро вдячні за таку допомогу, що людям трішечки ми допомогли продовольчими наборами.